Друзі, ще раз вітання. Мене звати Ігор Гаврищак, 24 канал. Моя друга інформаційна година з вами. І розпочну я її з наших успіхів на фронті. На південному плацдармі ми говоримо про запорізький напрямок. Суть в чому? В тому, що ми розширили плацдарм біля села Роботине, верніше міста Роботине. Відповідно, ми далі рухаємося до Прокопівки. Населений пункт – це стратегічно важливе дуже місто, тому що саме там Росія тримає і концентрує основні резерви, основні підвозить з Токмака боєкомплекти, техніку і все необхідне. У нас є просування, і що найцікавіше, що якщо нижче подивитися по карті, від Роботине 20 з чимось кілометрів є, от, власне, місто Токмак, ми вже по ньому влучаємо нашими хаймерсами і вже б'ємо їхні резерви, власне, під Токмаком. Це теж дуже хороша і важлива інформація, тому що, я вам нагадаю, саме хаймерси міняли хід бою на правому березі, коли ми проганяли ворога з правого на лівий берег Дніпра. Що також відомо по цьому напрямку, що окрім того, що ми йдемо біля Роботин, також східніше від цього населеного пункту є Вербове. Також це є лінія першого оборони, так звана Суровікіна. Ми вам раніше демонстрували фотографії, що там є ці от трикутнички стоять, їх називають лінію Суровікіна. І, відповідно, ми її прориваємо. Доходимо вже до другої, десь подекуди, до другої лінії оборони. Але це говорять самі бійці, генштаб, звичайно, традиційно мовчить. Що цікаво, що ми поміняли тактику і воюємо зараз, як мінімум, на південному напрямку, не так, як нас вчили наші західні партнери. І про це говорять джерела New York Times. Що вони кажуть? Що армія, власне, Збройні сили України розпорошують сили при контрнаступі. Потрібна зміна тактики. Детальніше. Американське видання New York Times з посиланням на думку американських та інших західних офіційних осіб пише, що Збройні сили під час контрнаступу зосередили свої сили не в тих місцях, де вони повинні бути, і радять змінити тактику. Цитуємо. Головна мета контрнаступу – відрізати російські лінії постачання на півдні України, розрізавши так званий сухопутний міст між Росією і окупованим Кримським півостровом. Але замість того, аби зосередитися на цьому, українське командування розподілило війська і вогневі засоби приблизно порівну між Сходом і Півднем, кажуть американські чиновники. Ну, тут, знаєте, дозволю собі посперечатися з цим твердженням, тому що що робимо ми на півдні? От кажуть, що ми розпорошуємо сили. Відповідно, треба розуміти, що на Куп'янсько-Лиманський напрямок Росія кинула чималу кількість сили. Біля самого Куп'янська, де зараз непроста ситуація, росіяни зосередили 45 тисяч живої сили, орієнтовно 300-400 танків, бронетехніки немало і немало, власне, і артилерії. Відповідно, ми не можемо все кинути на південь. Це раз. Про розпорошення сил безпосередньо при атаках. Що ми робимо? Ми змушуємо росіян думати, гадати, а де ж буде наступний удар по всій лінії фронту, якщо ми говоримо від Васильівки до Вугледара. Це південний напрямок. Відповідно, це змушує росіян в тилу, орієнтовно 20-30 кілометрів від фронту, від лінії бойового зіткнення, утримувати резерви і не кидати їх в бій, тому що вони не знають, де буде наступна наша атака. Чи це буде на Времівському виступі, це буде Приютне, чи це буде Новодонецьке, чи це будемо ми рухатися до заповітного бажання. Вони цього не знають. І це правильна тактика. І про це кажуть усі наші бійці на фронті. Така сама ситуація на Оріхівсько-Токмакському напрямку. Також ми біля Жеребянки щось робимо, біля Васильівки, щось біля Роботине, щось біля Вербове. І знову ж таки, змушуємо росіян, от, власне, цей важливий населений пункт, про який я казав, Новопрокопівка. Так, вони тримають резерви і не знають, куди зосередити і куди кидати їх в бій, тому що ми постійно змінюємо удари. Тому, знову ж таки, дозволю собі не погодитись з тим, що от, ми повинні десь сконцентрувати основну силу і рухатись. Тому що це раз призведе до великої кількості втрат. Друге, ми могли би так робити, і так нам пропонують наші партнери, але вони це роблять з висновків своїх доктрин, як вести бойові дії. А я вам нагадаю, що вони це розробляють і радять з точки зору, коли є перевага в авіації, чого в нас немає. Наголошу, аби всі розуміли,
по просуваннях. Ми просуваємось, хтось хоче, щоб ми швидше просувалися, хтось каже, що контрнаступ не є таким вдалим. Це абсолютно є нісенітниця, тому що в нас менше живої сили, в нас менше артилерії, в нас нема переваги в небі. І попри це ми рухаємось. Ми рухаємось по мінних полях, ми рухаємося там, де є величезна кількість окопів, ми рухаємося під обстрілами артилерії, ми рухаємось, коли нас б'є авіація, ми продовжуємо наступати. А коли от якийсь, я не пригадую, чи здається, канадський інститут і їхній професор порахував, там, якщо ми будемо рухатись з тією швидкістю, якою зараз в нас є, то ми через 72 роки дійдемо до Криму. Це абсурд, так рахувати не можна наступальні дії, тому що зараз нам важче просуватися. Тому що, знову ж таки, кажу, на нулі і перша лінія оборони все заміновано. Як ви хочете, щоб ми рухалися Збройні Сили України, якщо все заміновано? По мінах? Так, ми можемо робити, але ми будемо втрачати наших героїв. А це не наш принцип, це принцип ведення бойових дій, саме окупант. Що ж, давайте говорити про Куп'янський, Лиманський напрямок, точніше про Харків і все, що там відбувається. З нами на зв'язку вже є наш кореспондент з Харкова Аня Черненко. Аня, вітаю, слава Україні. Героям слава, вітаю. От, власне, я зараз згадував про Куп'янськ, що там величезна кількість зосереджена сил противника, важко, але ми там тримаємо оборону. Російські пабліки за останній тиждень, напевно, селище Синьківку разів вже 25 захопили, але це неправда, про це каже Генштаб. Аню, скажи, будь ласка, що тобі відомо з цього напрямку, яка ситуація в Куп'янську? Можливо, знаєш, що в Куп'янську вузловому, тому що начебто евакуація проходить, куди вивозять людей, і чи велика кількість відмовляється виїздити? Щодо дійсно Куп'янського напрямку, дуже слідкуємо за цією ситуацією. От буквально щойно повідомив голова ХОВА Олексій Нігубов про те, що за добу, що минула, якихось таких активних штурмових дій, як було в попередні дні, російська окупаційна армія, вона не робила, але попри це обстрілів цієї території дуже багато. І от, зокрема, одне з сіл біля нього, село Глушківка, дуже сильно горіли поля, 5 гектарів. Вигоріло саме через ці обстріли. Обстріли там потужні, евакуація триває, десь вже під до 600 добирається кількість людей, які виїхали звідти. Я нагадаю, що евакуація обов'язкова, але це не означає, що якось примусом людей вивозять, їх вмовляють, їм пояснюють. Ми не Росія, щоб просто силоміць все це робити, тому з людьми розмовляють, куди їх вивозять. Спочатку це перше місце, скажімо так, тимчасового проживання чи тимчасового перебування. Якщо людям там видають одразу певну гуманітарну допомогу, від ковдр до якихось продуктових наборів. І далі вже залежно від того, якщо людині є куди їхати, то їй допомагають дістатися точки, куди їй потрібно. Якщо немає, то це різні соцустанови, гуртожитки, готелі, санаторії, от такого напрямку будівлі, де людина заселяється. Дуже часто люди їдуть, вже знаючи навіть, де вони будуть працювати, і просять заселити їх, от, скажімо так, точково ближче до роботи. Але ситуації в усіх людей дуже різні, часто це виїздять, допомагають виїхати маломобільним людям, тому тут потрібен і догляд, і медична допомога. З дітками, коли люди їдуть, теж потрібна психологічна допомога. Все це такий великий пласт роботи. Але хочу сказати, що багато людей, на жаль, поки не готові виїжджати і їдуть тільки, от як ми часто це констатуємо, їдуть, коли вже прилетіло або в їхнє подвір'я, або поруч. І тоді вже от це стає останнім таким фактором, останнім важелем, що вони виїхали. Люди звикли, на жаль, до всього. І тільки безпосередня загроза їх життю, просто коли твій двір, твій дім, твої стіни рушаться, от тоді вони їдуть. Триває евакуація, дуже багато волонтерських організацій залучено, поліції, Червоний Хрест, департамент цивільного захисту, все це спільно, як один механізм працює, карта така, карта дій, вона налагоджена. І ми ще навіть говорили до початку загострення ситуації, всі розуміли, що це прикордоння, точніше, територія близько лінії фронту, і тому механізми евакуації, вони вже були пророблені, прораховані, щоб допомогти людям виїхати. Нагадаю, що десь між 11 до 12 тисяч людей на цих територіях мають виїхати. Знову був під обстрілами Куп'янськ-Вузловий,
про який теж часто ми згадуємо. Але разом із тим, щодо обстрілів, хочу сказати, що і крім Куп'янського, у нас потерпав Ізюмський район від обстрілів за минулу добу і Чугуївський. От саме Чугуївський вчора росіяни випустили по невеличкому селу в СМТ, точніше Чкалівське, випустили дві ракети С-300, ті розбили територію біля адмінбудівлі, в якій знаходиться будинок культури, якісь там кав'ярні, сільрада, спортзал, тобто повністю цивільні якісь заклади, повністю не військового напрямку. Прильот був поруч, прильот пошкодив будівлю. На щастя, про жертви не йдеться, не повідомляється, але от шкоди знову завдали. Це десь між 20:30 і 21:00 вчора ввечері росіяни отак обстріляли Чугуївський район. Також ще Ізюмщина була під ударами, там села страждали, і, на жаль, у нас є поранена жінка, село Шийківка, Ізюмський район. Там цей населений пункт накривали з ураганів. Біля 5 будинків пошкоджено, посікло от через цей обстріл. І жінка 65 років під час цього обстрілу зазнала поранень. Її в стані середньої важкості госпіталізували. Отака доба для Харківської області. Ця ж доба вже почалася з того, що в Харкові лунала повітряна тривога. Є не підтверджена офіційна інформація про збиття певних безпілотників на території Харківської області, але чекаємо офіційну інформацію, щоб зрозуміти, що йде, щоб все це підтвердили, а не посилатися, не вірити поки таким от чуткам. Я ще сьогодні хочу, окрім інформації про оперативну ситуацію, в першу чергу всіх привітати українців з Днем Прапора, хай ми всі будемо його гідні, і також харків'ян, тих, хто зараз знаходиться в місті або вимушено поза містом, привітати з Днем Харкова, тому що сьогодні, власне, День міста у нас. Зазвичай це просто дуже пишно святкувалося, але через безпекові заходи ми розуміємо, що багато якихось акцій, флешмобів проходять онлайн. Але попри те, у нас сьогодні урочисто підняли прапор на нашому найбільшому флагштоці. Була хвилина мовчання, звісно, за тими, хто за цей прапор, за це місто і за нашу країну віддали своє життя. Також напередодні вшановували ветеранів Другої світової війни, які тоді захищали Харків. Ну, тобто, все одно місто живе, місто працює, і попри все місто святкує. Я сьогодні трошки хочу показати нашим глядачам матеріал, репортаж, пов'язаний з нашим прапором, коли ми один з останніх візитів до Вовчанську був, просто описово сказати, так, що Вовчанськ – це та територія, яка межує з Росією, неподалік зовсім кордон, там навіть на вулицях ми можемо бачити вказівнички Білгород. І от це місто відвоюване, звільнено. І саме так в вересні піднімали прапор наші поліцейські разом з місцевими мешканцями. От так от зараз він розвивається, майорить. І для всіх місцевих це такий, знаєте, символ важливий того, що нарешті все спокійно. Це будинок, який прикриває, скажімо, кілька вулиць у Вовчанську і постійно по ньому прилітає, знаєте, така стіна. І він так само символічний, цей дім для містян, для тих, хто живе в Вовчанську зараз, як і той прапор, який от багатьма зусиллями підняли над містом. Цього дуже-дуже чекали за ті півроку окупації Росією цього містечка. І я пропоную послухати людину, одного з тих людей, які, власне, вішали прапор, піднімали прапор в вересні минулого року. От скоро вже буде річниця звільнення. І ці дати, от день прапора і день звільнення Вовчанська, вони, звісно, для них особливі, тому що вони дуже-дуже цього чекали. 11 вересня 22-го року ми першими зайшли в місто Вовчанське. Я зі своїми колегами ми сюди зайшли, вивісили наш державний прапор на центральному флагштоці нашого міста, підняли його, чекали всі цього. Я його носив з собою, цей прапор, з початку війни, що я повернуся додому, повернуся в місто Вовчанськ і вивісю цей прапор. Тому були всі щасливі місцеві мешканці, які нас зустрічали, разом з нами співали гімн. У мене є відео на сторінці. Тобто люди нас були дуже раді бачити, тому що півроку, в яких вони перебували тут умовах, звичайно, що люди вже були раді, щасливі звільнитися від цих всіх мук, які їх тут були у них.
Ну, от, власне, Вовчанськ, де зараз лінія, де дуже небезпечно, і практично щодня якісь обстріли, якісь прильоти і тероризують місцеве населення, але попри все місто тримається, містяни тримаються, і як символ всього цього наш прапор в центрі Вовчанська. Аня, скажи, будь ласка, оці от всі деокуповані території, Вовчанська, от скажи, будь ласка, зараз в якому все стані? Вдалося відновити якісь комунікації? Чи є рух в комунальних службах? І головне питання та це, що розмінування. Як воно відбувається? Чи вистачає нам сил розміновувати, чи люди місцеві намагаються самотужки це робити? Щодо відновлення комунікацій, в принципі, що в Вовчанську, що, наприклад, в Куп'янську, все працює. А це зв'язок, це вода, це якщо було газопостачання. Ми пам'ятаємо, що в Вовчанську з цим проблеми от самого початку вторгнення. Це опалення, все це лагодиться, де це можна зробити, скажімо так. Наприклад, Куп'янськ, він страждає сильно зараз від прильотів, тому нашим бригадам ремонтників всіх служб доводиться просто вже по якомусь, навіть і цифри, напевно, вже немає у ремонтників, відновлювати і повертати комунікації назад. На різних напрямках ситуація різна. От де вдається просунутися з ремонтами, наприклад, зараз останні сіл, які я знаю, наприклад, північ Харківської області, Руська Лозова, там зараз я перевірю, щоб просто не помилитися. Руська Лозова, здається, там зараз активно триває відновлення саме електромережі. Це те, що ми розуміємо, поступово йде розмінування і просуваються електрики, бо дуже-дуже заміновано прикордоння північне. Якщо ми говоримо, наприклад, про Ізюм, то там з електрикою, з водопостачанням до тих будівель, які не є розбитими, вже змогли поновити. Але якщо ми говоримо про серйозні пошкодження або будинки, в яких не живуть люди, або дуже мало живе людей, то тут, на жаль, розуміємо, що з підведенням комунікації будуть проблеми. Наприклад, це опалення до близько понад півсотні багатоповерхівкових будинків в Ізюмі, на жаль, цієї зими не зможуть підключити. І це пов'язано з тим, що або дуже сильно зруйнований будинок, або його взагалі просто одні стіни лишилися від нього через авіаудари чисельні, або полагодити просто ні для кого, тому що дуже-дуже мало людей живе. І люди беруть в свої руки, якщо вони повертаються, вони відновлюють самі комунікації, самі ці труби, тобто, Так з обох боків йде ремонтування, і дуже потрібна підтримка людям, якщо вони лишаються, скажімо, там одна чи п'ять родин на багатопід'їзну п'ятиповерхівку, то їм потрібна підтримка завжди міста. Якщо ми говоримо про Вовчанськ, то тут знову ж таки до прильотів все нормально, комунікації є. Єдине, що розуміємо, що газопостачання не буде, бо газ йшов з гілки російської. І одразу, коли почалося повномасштабне вторгнення, це відключили. Тому місцеві багатоповерхівки на зиму вони знову будуть пустими. А в приватному секторі люди продовжують облаштовувати буржуйки, якісь пічне опалення. Дуже потрібно, нагально потрібні електроприбори, електрообігрівачі. Все це і минулого року, і міською владою, обласною допомагалося, але дуже сильно допомагали міжнародні організації. Потреба в цьому залишається і зараз так само. Тобто ситуації вони різні, щодо розмінування теж воно триває планове, знову ж таки на півночі наближається до прикордоння, але деякі населені пункти, в яких або не лишилося мешканців, то там трошки пізніше все це прийде, або якщо дуже близько до кордону, то ми розуміємо, що там безпекова ситуація просто не дозволить розміновувати. І от буквально кілька днів тому у нас було кілька підривів в селі Борщова, це північ Харківської області. Чоловік наступив на пелюстку, на жаль, там травматична ампутація. Тому пам'ятаємо, так, будь-яке розмінування, воно все одно не дає 100% гарантії, якщо територія була під окупацією. А якщо це дуже близько до кордону чи до лінії фронту, то тут взагалі складно дуже сказати.
чи коли ця безпека вона прийде. У нас зараз на всю область, напевно, єдиний населений пункт, який вважається 100% розмінованим, це Циркуни поруч із Харковом, там буквально в 3-5 кілометрах від Харкова, це поруч із Північною Салтівкою. І то треба розуміти, що Циркуни розміновані, а все, що поруч, ми підходимо до водойми найближчої, до лісосмуги найближчої, до якихось полів, то вже є замінованим. Тільки в межах населеного пункту самого. І то, повторюся, що ця 100% розмінованість, вона все одно може, на жаль, підвести, треба бути обачними. Ще був випадок в Ізюмському районі, де підірвався тракторист. Там, на жаль, фермери працювали от просто в полі, знаєте, не на тому дистанційному керуванні, як багато машин вже переведено, які працюють без, скажімо так, безпосередньо без водія. Підірвався чоловік, техніка понищена дуже, він опинився в лікарні. Сподіваюся, що все буде добре з ним, але отакі підриви, вони можливі. Чи то дача в одному кінці Харківської області, чи то поле в іншому. Щодо кількості, щодо забезпеченості, от колись наводили ми цифри, що от навіть якщо вдвічі-втричі збільшити кількість бригад і груп саперів, які працюють тільки в Харківській області, то все одно розмінування триватиме роками, і хтось говорить навіть про десятиліття. Настільки засмічена сильна територія, і це тільки про землю ми говоримо. Якщо говорити про водойми і ліси, це ще складніше, це ще небезпечніше. Тому ДСНСники щодоби просто публікують звернення і щотижня звітують, що від півсотні до тисячі вибухонебезпечних предметів вони знаходять за тиждень, зокрема, і розказують, які це небезпечні предмети. Дуже багато уваги, до речі, зосереджено і приділяється профілактиці, створюються певні такі класи здоров'я, класи безпеки. Ну, в принципі, вони можуть рівняти тут же і класу здоров'я, тому що безпека і здоров'я взаємопов'язані. Де з дітками працюють в різних містах, в різних селах, пояснюють, як виглядають боєприпаси, що треба робити, якщо ти щось подібне побачив, чого ніколи не можна робити. Тобто це теж розвивається. І навіть є мобільні такі класи, які працюють і виїжджають до діток. Бо розмінування, на жаль, дуже часто люди беруть в свої руки. Хтось говорить, що це через безвихідь, хтось лишає заявки, все ж таки чекає саперів, але хтось бере оті самі граблі і намагається самостійно розмінувати, але дуже часто це обертається або каліцтвом, або, і, на жаль, смертю. Тому просто ще раз від ДСНС, від самих, від нас закликаю, щоб люди не робили цього, а краще лишали заявки саперам, офіційно все це було розміновувалося. Ну, і, власне, ти згадала про те, що чоловік став на палюс а палісток, надається міна російська, яка, власне, призначена не вбити, а покалічити. І вона просто калічить. Як правило, це в 90% випадків це втрата кінцівок. Тобто, і в таким всіни і от Харківщина, і весь Схід, Донбас, тобто росіяни цим все замінували. Аню, ти розповідаєш про те, що Циркуни є розміновані, навколо ще є ліси, ми розуміємо, та водойми там не розміновано. І це йде другим планом розмінування, тобто далі йдуть розміновувати інші міста всередині, чи продовжують навколо міста розміновувати? Тут був затверджений план, щоб спочатку були розміновані населені пункти, дороги основні, ми не говоримо, на жаль, поки про ґрунтові, наприклад, територія під лінією електропередач, от вона наскрізно йде, як іде сама ця мережа, іде ця лінія. Паралельно із цим люди надають, пишуть заявки. Наприклад, ті ж самі фермери в полях, вони виїздять, бачать залізо, бачать щось кишить з землі, викликають, залишають заявку, часто фотографують і відправляють вже в такі спільні чати, скажімо так, з саперами, щоб ті побачили, що вони будуть прибирати з полів або з дачних якихось, з приватних ділянок у людей. Другою чергою це будуть йти вже от поля. Дуже чекаємо цього. З осені, я так розумію, все ж таки почнеться програма розміновування вже полів у аграріїв. Це не значить, що вона зараз не йде. Зараз вона йде або за заявками, або часто фермери звертаються, наприклад, до якихось приватних фірм, які теж допомагають відповідно, да, за
за оплату вони допомагають розмінувати ці території, або беруться самі це робити, коли ставлять, знову ж таки, дистанційне керування на трактори, на комбайни, щоб могти працювати в полі. Тобто от, паралельно, ці всі процеси йдуть паралельно, і в них залучені не тільки сапери ДСНС, а ще залучені сапери від військових, від правоохоронців, від міжнародних організацій. Тобто це така велика-велика команда людей. І дуже от щораз пишаюся, що інженери таку велику кількість ідей народжують і втілюють, впроваджують, щоб це розмінування йшло швидше. Я нагадаю, що вже кілька, окрім цього трактору, на дистанційному керуванні різних форм, вже є, винайшли кілька машин великих, невеликих для розмінування, відповідно, від протипіхотних мін до пелюсток, тому що їх чутливість, скажімо так, дуже різна, і машина буває так, що вона одне проїде і не вибухне, скажімо, під нею, під тим валом, під тим катком, з яким вона працює, а зреагують тільки більш чутливі боєприпаси. Тут інженери придумують, вигадують настільки цікаві речі, щоб спрацювало і на велику територію одразу, і на всі типи боєприпасів. І окрім того, щоб убезпечити самих саперів, працює теж дуже багато інженерів. Це від того взуття павуків, яке ми нещодавно показували, щоб кінцівки вберегти. Також якісь щити спеціальні, щоб працювати, щоб не піймати уламки. Саме коли сапер працює на полі. Тобто дуже багато залучено різних способів. Це і навіть обстеження там з повітря, з дронів, залучуючи всякі там теплові штуки, щоб розуміти, де є замінована територія. Правда, велика команда над цим працює, але все одно роботи ще буде багато. Як простий приклад, ми коли працювали в Ізюмі, знімали матеріал про підготовку до опалювального сезону і стану ремонтів в місті, що буде відремонтовано в першу чергу, що, на жаль, відкладене, тому що руйнація дуже сильна і на то фінансування ще не виділено, то перше, що нам говорили, то будьте безпечними, не сходьте кудись в траву, бо, хоча ж розумієте, це серед місця, це велике місто Ізюм, зелене, хоч і побитий, дуже погоріло, але все одно красиве, от відчуття міста, воно дає якусь таке відчуття безпеки. Ти ж не десь там в прикордонні, ти не десь там в полях, лісах на ґрунтовці, але це не значить, що там безпечно, бо кілька підривів в самому місті, на вулицях, скажімо так, от цій зеленій зоні міст, воно теж було. Аня, дуже тобі дякую, що ти детально розповіла, що відбувається на Харківщині, відповідно про процес розмінування. Дякую тобі. З нами була наш кореспондент з Харкова Аня Черненко. Я вам обіцяв стежити за тим, що відбулося в Криму сьогодні, куди прилетіло. Нагадаю вам, вибухи пролунали Оленівка, це є крайня точка на тимчасово окупованому півострові, західна точка. Є вже деталі, а що ж там бабахало. Так от, у Криму уражено береговий ракетний протикорабельний комплекс «Бастіон», який росіянці разом з білорусцями свого часу розробляли, на Камчатку завозили в 11-му році, в 16-му році перекидали в Калінінград. Ось ця махіна, ми її знищили. Окрім цього, також є влучання по радіолокаційних станціях росіянців в Криму, РЛС-ки так звані, як мінімум повідомляють про 7 вибухів. Що це нам дає і пояснює? Те, що на ці от радіолокаційні станції вони можуть визначати цілі як в повітрі, так і на землі, так і в морі. Так, бачимо, що ми позбавляємо фактично росіян в Криму очей. Про це поговоримо більше і не тільки з нашим наступним експертом. Це є Іван Кричевський, експерт Defense Express. Пане Іване, вітаю, слава Україні! Доброго дня, героям слава! Зі святом, до речі! Вас також зі святом. Свято прапора нашого, які наші герої захищають і відвойовують нашу землю. Пане Іван, хотів би розпочати, власне, з цих влучань по Криму оперативно. Бастіон і радіолокаційні системи. Наскільки це є вразливе місце росіян і наскільки це позбавляє їх бачення, що відбувається в Чорному морі і в повітрі на Чорне море? Ну, для початку, давайте щодо
Тьона, тобто не чекає хоча б якогось підтвердження, ну, вигляді супутникових знімків. Ну, тому що даруйте про Пастіон джерело ненадійним, як кажуть. Те саме джерело, яке нещодавно оголосило, що в Маріуполі якийсь прям цілий російський військовий корабель зайшов, як виявилось потім протидиверсійний катер. А от щодо можливого ураження по російським РЛС, там якраз набагато цікавіше, тому що, ну, взагалі-то, я за деякими даними, той район, якому накрили ці, можливо, засоби російської ППО, там якраз відбуваються запуски російських шахедів. І, можливо, якщо ті всі дані, які зараз там, з ким так плавають, і якщо вони підтвердяться через якийсь час, ну, то виявиться, що таким чином так, складові сили оборони України провели достатньо ефективну кампанію, щоб як мінімум мінімізувати можливість окупантів обстрілювати нашу територію напередодні Дня Незалежності. Чому якраз на цьому тлі, можливо, і про Бастіон інформація виглядає більш-менш правдоподібною, але там треба би дочекатись підтвердження з інших джерел, ну, тому що все-таки Бастіони, вони, скажімо так, по Одещині добивають, ну, а, на жаль, росіяни останній час дуже інтенсивно обстрілюють портову інфраструктуру Одеської області, прагнучи її знищити. Тому от поки, тож питання не тільки в тому, що росіяни, не стільки в тому, що росіяни там начебто втратили очі якісь Криму, ну, на жаль, в них там є загоризонтні РЛС, на жаль, в них ще є А-50У, ці літаки радіолокаційно, які теоретично можуть літати. Решті морська авіація Чорноморського флоту, на жаль, теж не анігілювалися куди, ну, але те, що раптом, судячи до чого, доставили бавовну на те місце, там, де запускають шахеди, оце якраз реально важливо. Ну так, ви кажете, якщо це не очі та РЛС, то що позбавляє чого тоді росіян саме влучання в Оленівці, можливі розташування радіолокаційні ці станції? Можливості безпечно запускати звідти шахеди, що їм доведеться якось шукати інший позиційний район. Ну, тому що з Курської області, очевидно, вони можуть запускати, щоб обстрілювати північні регіони і Київ, але, ну, очевидно, щоб спробувати обстріляти саме південні регіони. Дещо, ну, їм доведеться, ну, якщо, скажімо так, всі ці попередні дані підтвердяться, ну, якщо підтвердяться, то, очевидно, доведеться росіянам шукати інший позиційний район. І, знаєте, в нашій ситуації, коли там зірвати якийсь російський обстріл хоча б там на кілька днів, то вже є насправді дуже суттєве досягнення. Пане Іване, якщо говорити про F-16 і, власне, авіацію, яку нам вже пообіцяли до кінця року, як мінімум, ми мали би отримати 6 одиниць такої авіації від Данії. Скажіть, будь ласка, які це модифікації, тому що, от я намагався зрозуміти, які комплектації, який радар, і якщо брати на противагу, чи коректно брати на противагу F-16 російський Су-35, чи він має переваги? Наскільки відомо, ми маємо отримати від Данії Нідерландів, скажімо так, одну і ту саму модифікацію літаків, яка позначається блок 20 MLU. Ну, тобто, MLU – це в сенсі перекладі з англійської апгрейд всередині життєвого циклу. Скажімо так, не самі, м'яко кажучи, старі літаки, скажімо так, можливо, це найновіші доступні, особливо в принципі. Якщо за гроші, за безплатно. Тим більше, що ми взагалі отримаємо безплатно. Ну, тому що для ілюстрації, ну, Румунія, скільки там, була вимушена потратити півмільярда доларів на купівлю таких же самих у Норвегії, які вважалися там списаними і вживаними. І ще окремо витрачатися на ремонт. Ми такі речі отримали якби безплатно. Відомо, що радар на цих машинах бачить цілі, за деякими даними, на дистанції від 115 кілометрів, або точніше до 115 кілометрів, за іншими даними до 150 кілометрів. Але так підозрюю, що ведення прямо такий повітряного бою на великих дистанціях проти російських Су-35, ну, поки що програма бойової підготовки не сильно, скажімо так, передбачається. Тут, коли, я так розумію, що коли йде мова про те, щоб там стислий строк навчити перших наших пілотів, щоб вони вже могли пілотувати перші на той момент, які будуть наявні F-16, то це хоча б виконання задач протиповітряної оборони тиловій, прифронтовій зоні, ну, хоча б, щоб збивати пір'я з цим російським К-52, які досі літають. Ну, і, власне, хоча б якесь, скажімо так, базове виконання ударних задач, скажімо так, роботи джейдамами тими самими і ракетами ХАРМ по російським окупантам хоча б у комфортному і в штатному режимі, а не в тому, як це зараз відбувається із Су-27 і Міг-29, фактично в режимі камікадзе. Пане Іване, скажіть, будь ласка, оця передача нам F-16, це є, вони є геймченджери, чи це просто пришвидшить наші якісь просування? Ну, чи, власне, вони можуть стати тою ланкою, яка все може перевернути в цій війні?
Ну, якось тут завчасно, як кажуть, казати про геймченджери і принципі, хоча б тому, що ми не знаємо, яке буде під них озброєння. Тут, до речі, в принципі, маємо парадокс. Ті самі офіційні комунікатори говорять про те, що ж літак – це все на все платформа, треба ж до нього ракети, і одразу так от, нічого ж сумнішся, геймченджер, просування на фронті вперед і тому подібне. Воно то, звісно, якби з однієї сторони завжди треба, да, от, шукати приводи підняти бойовий дух, але ми вже з іншої сторони маємо вже занадто актуальний приклад перегрітих очікувань контрнаступальної операції на півдні, тому особливо у випадку з F-16, як важливим, безумовно, кроком для нашої авіації, варто краще все-таки говорити по змісту. Так от, давайте почнемо тут все-таки, мабуть, з найбільш базової речі. F-16 нам будь-якої, незалежно від того, якої вони модифікації насправді є, нам треба в першу чергу, щоб і далі захищати небо. Ну, тому що момент, на який, скажімо так, навіть повітряні сили там якось пару разів наголошували в квітні цього року, поки не було політичного рішення, потім не наголошується. Ну, і цей момент полягає в тому, ресурс МІГ-29 і Су-27, які в нас є, він не безмежний, навіть якщо мова про літаки, отримані від Словаччини і Польщі. Тим більше рашисти постаралися, як виявилось, зі словацькими літаками, але ж там був ресурс мінімальний. Відповідно, нам треба літаки на заміну цим. І тут ж навіть вже наголошую, що по мірі надходження західних літаків, по мірі покриття наших потреб у ньому, буде можливості виводити радянські літаки із ладу, перепрошую, строю, як такі, що вже спрацювали свій ресурс. От з цього базово почали, уже непогано. Плюс, навіть якщо виходити із того, скажімо так, давайте візьмемо найбільш песимістичний варіант, що нам, наприклад, до F-16 дають найстарішу версію ракети АІМ-120 під індексом Б, яка, скажімо так, при запуску із НАСАМСа дає 20 кілометрів, при запуску із F-16 дає 70 кілометрів. Насправді це вже буде непогано, тому що хоча б, скажімо так, тоді хоча б виникає теоретична можливість, що можна буде більше, скажімо так, мінімізувати ситуацію, коли росіяни знаходять шпарини в нашій ППО, їхні ракети, ну, майже безперешкодно пролітають до Львова через шпарини, потім розвертаються на Хмельницький. І десь тільки на повітряному просторі Хмельницької області виникає можливість їх всіх збивати. Хоча б це вже можна буде мінімізувати, це вже добре. Плюс, навіть якщо брати ще такий базовий рівень застосування тих самих AGM-88 HARM. Ну, при запуску з F-16 вони мають значно вищу дальність пусків, там до 150 кілометрів, ну, відповідно, це заодно кращий спосіб прикладати шлях для наших високоточних оцих от ракет Скальп і Штром Шедов, які там обіцяють ще дати в додаткових кількостях, і насправді по Таурусам прогрес значно так, більше, аніж можемо собі уявити. Якщо навіть в такому ракурсі дивитися, поява F-16, це ж, в принципі, у нас вже ж добре. Якщо вже, це ж не кажучи про те, що якщо західні союзники зможуть задовольнити так, наш запит на озброєння до F-16 значно вищого рівня, ну, там, протикорабельні авіаційні, увага, авіаційні ракети «Гарпун», бо у нас є тільки берегові, ну, і те, що там писав Форбс про ці ракети великої дальності GM-158. От. Ну, і розумієте, якби з однієї сторони якось не варто будувати очікування, що сама поява F-16 на фронті, ну, от, прямо вона посуне лінію фронту, ну, тому вперед, бо росіяни не побіжать. На жаль, якими б ми там росіян не вважали, але вони не настільки дикарі, варвари і там таліби, щоб від появи реактивного літака тікати, як це було, власне, самими талібами. Якби, поки що ще зарано говорити, що там от F-16 це геймченджер, чи він перелом, ну, тому що ми зможемо говорити перелом, коли ми зможемо росіян нарешті відмовитися робити якусь там конкретну річ. Наприклад, скидати ці керовані авіабомби Су-35, або, ну, припинити ракетні обстріли звуковими крилатими ракетами, ну, як безперспективну річ. Давайте ще окремо деталізуємо. Ну, збиття кінжалів і надзвукових крилатих ракет на F-16 навряд чи доктринально передбачено. Відповідно, ми не можемо сподіватися, що на цих винищувачах їх можна буде збивати. Тут навіть самі американські льотчики зараз перевіряють, а вони взагалі вміють на F-16 збивати до звукові крилаті ракети. Ну, але, як там, говорити про геймченджер зарано, про перелом зарано, але те, що в нас такі літаки будуть, це взагалі то вже добре, це вже дає кращі якісні можливості для нашої авіації. Ну, відповідно, хоча б, знаєте, давайте навіть скажемо так. Нам не треба чекати, що це там F-16 прискорить завершення війни. Давайте очікувати, що F-16 збережуть життя наших пілотів. Угу. Ну і наших хлопців на землі, тому що зможуть прикривати, правильно я розумію? Ну, хоча б в якійсь мірі так. На завершення, пане Іван, скажіть, будь ласка, от ви сказали, що є значно кращі прогреси в перемовинах про Таурус, ніж ми знаємо. Все, що я бачив, це про те, що голова комітету оборони Бундестагу сказала, що в нас є Тауруси, але знаємо, що Шольц щось не спішить їх передавати.
Ну, а міністр закордонних справ Анна... Бербок. Глава МЗС, це Анна Лена Бербок, вона взагалі, що от нас там кожен... Ну, у них там кожен день... Ну, у нас кожен день на рахунку. Вони це розуміють, і треба Тауруси давати. Тобто, один член уряду вже, ну, для висловився відкрито. Плюс, Шольц не сказав ні. Він же ж не сказав, що, типу, не тисніть, будь ласка, тому що мої виборці хочуть мене бачити таким, якщо я приймаю зважені рішення і не поспіхом. Ну, просто, ну, давайте якось все-таки на хвилинку задумаємося, що Німеччина, яка себе позиціонує, пацифістська держава, ну і публічно оголосити про політичне рішення дати далекобійні ракети комусь, ну це дуже такий суттєвий бар'єр, який треба ще подолати. І подолати його краще акуратно для німецької суспільної думки. Але ми ж про ще маємо просто схожий кейс. Франція. Просто були теж там моменти, коли вважалося, що там от, ми просимо ракети, Макрон такий нерішучий, не готовий, все, там в березні спочатку заявив про начебто готовність, потім здав назад, а потім внезапно наступає липень 2023 року, і сам Макрон оголошує про передачу перших 50 ракет, потім глава держави Зеленський навіть підписується на одні з цих ракет. Ну, тепер посол Франції говорить, що нам тепер ще нова партія готується. Незважаючи ще плюс те, скільки революційних речей, як для себе, Німеччина дала нам, ну, нас схожа траєкторія з Таурусами чекає. І ще, до речі, думаю, що, ну, насправді, зважаючи на те, що, ну, в нас не так багато носів під далекобійні крилаті ракети, думаю, що історія з Таурусами буде синхронізована якраз з передачою Гріпенів. Ну, хоча б тому, що Гріпен – штатний носій під цю ракету, і там хоча б не треба ніяких переробок, на відміну від Су-24 чи Су-27. Пане Іване, дуже дякую вам, що знайшли час. Дуже завжди з цікавістю можна експертно послухати. От, власне, огляд зброї і в цьому випадку F-16, які нам пообіцяли наші союзники. Дякую. Нагадаю, з нами був Іван Кричевський, експерт Defense Express. Що ж, на цьому роблю коротеньку паузу, повернусь після новин.